În miez de noapte, în timp ce rușii atacau Chievul, Cernihiv și Mariupol sau Herston, președintele ucrainian Volodymyr Zelenski a transmis un nou mesaj. Liderul de la Kiev cere eliminarea Rusiei din Consiliul de Securitate al ONU și acuză Rusia de crime de război. Zelenski mai spune că fiecare euro sau dolar care intră în Rusia pentru energia vândută de Moscova plătește uciderea unor oameni nevinovați. Зло озброєне ракетами, бомбами, артилерією треба зупинити негайно, знищити економічно, показати, що людяність уміє себе захищати. Я вважаю, що треба розглядати повне закриття неба для російських ракет, літаків, гвинтокрилів. Держава, яка вчиняє воєнні злочини проти цивільних людей, не може бути членом Радбезу. ООН. Такій державі треба закрити вхід до усіх портів, каналів аеропортів світу. Така держава не має отримувати сотні мільярдів за експорт енергоресурсів. Купувати російські товари зараз це платити гроші за вбивство людей. За цей злочин точно буде трибунал міжнародний. Це порушення усіх конвенцій. Ніхто у світі не пробачить вам вбивство мирних українських людей.